фестивалі, концерти, танці, виставки. О, ювілей! Не рік, а справжній калейдоскоп культурних подій. Чи не кожен дніпрянин знайшов собі щось близьке? Культурне меню Дніпра доволі хаотичне і строкате. Єдине, що можна укласти в календарну систему – це фестивалі. Традиційні та нові. Взагалі, 18-й рік правомірно назвати саме фестивальним. Збиралися і блогери, і виконавці авторської пісні, винахідники, театри кабаре, ляльок і класичні. На старішому сьогодні фестивалі Придніпров'я Січеславні в цьому році визначили одразу двох переможців – театр «Віримо з Дніпра» і Криворізьку академію руху. Культурне божевілля охопило дніпрян з різних боків. Одних емоції захлинали на першому міжнародному книжковому фестивалі «Букспейс», а внутрішній вогонь інших розпалювався від жару на першому «Ковальфесті». На згадку про нього майстри з України спільно створили дерево у формі серця – символ Дніпра. Кожен листок символізує видатну особу, спільноту або фундацію. Є серед них і лого 9-го каналу. Новачок фестивального руху зухвалий. Одразу пішов на новий рекорд. Гімн України вперше у світі виконали на ковадлах та електрогітарах. Пафосно і круто. Грандіозна, але вже традиційна подія літа – третій джаз на Дніпрі. Саме у 2018-му йому історично виповнилося 50 років. Світові зірки Теренс Бланшард, Трой Робертс, Джекі Террасон, Алан Харріс та інші залюбки дали місце на сцені і переможницям проєкту «Джаз на пірсі» – Агаті Вільчик та Анні Мінаковій. Але Дніпро дає джазу і в міжфестивальні часи. LLT-тріо, джазло, лише джаз, вайб-тріо, квартет Костянтина Колісніченка та ще безліч колективів не дають засохнути цьому стилю в нашому місті. А ще після навчання в Сполучених Штатах повернувся Яків Цвітінський. Він прагне передати отримані знання іншим молодим виконавцям. Зараз задача виховати покоління ініціативних лідерів, а не просто музикантів, які будуть добре виконувати свою роботу. Яскрава несподіванка року – візит із Канади дуету «Балаклава Блюз». У Дніпро Марічка та Марчик заїхали у рамках двотижневого «Донбас дабстептуру». Їхня незвична творчість підкорила канадських та європейських слухачів. Старовинні пісні українського лівобережжя, плюс сучасні електронні стилі – хіп-хоп, дабстеп, драм-н-бейс. Свій саунд «Балаклава» називає «Донбас дабстеп». Ще один прояв сили нашої блюзової ментальності – проект «Українські амазонки». Жінки-героїні війни на Сході в дизайнерському вбранні замість балаклав, камуфляжу та одностроїв дуже приємно вразили світову спільноту. Адже подібного дефіле ніхто і ніде не бачив. Частка світової моди теж народжується у Дніпрі. Цьогоріч гучно заявив про себе дніпровський бренд «Гаєва» – сестер-близнючок Аліни та Каріни. Цьогоріч він уперше вийшов на подіум Ukrainian Fashion Week. А потім їх унісекс-колекція в стилі вабі-сабі дісталася Парижу – модної столиці планети. Ми йдемо до откутюр. Скромно. І танцювало у 18-му теж чимало і різноманітно. На вечорах сальси, балах і на ще одному новонародженому фестивалі. Цього року спільнота «Дніпро Body Projects» спромоглася на україно-польський фест «Територія хореографії». А ще у будинку культури імені Ілліча. Таке було можливим тільки на 5-му фестивалі аудіовізуального мистецтва «Конструкція». До речі, її організатори «Культура медіальна», на жаль, згорнули сцену. Хоч та і отримала престижну європейську нагороду в міжнародному конкурсі «European Prize for Urban Project». Натомість організація вже провела перший модуль освітнього інтенсиву з урбаністики «Youth Active City». Набір на другий стартує навесні наступного року. Вот мы уже 4 года работаем над собственными проектами, и вокруг нас очень много молодежи, которая тоже что-то хочет. И здесь мы решили поделиться своим опытом, так как видим его мы, да, то есть что нужно каждому человеку, чтобы стать активным в своем городе. Перший всеукраїнський фестиваль архітекторів міста України і другий «Муралфест» – теж на культурній мапі року. Щоправда, про мурали цьогоріч говорили здебільшого в скандальному сенсі. Проект «Слово на стіні» за цей рік теж не зупинявся. Нові тексти знаходили свої стіни, а старі відновлювали. Цитату біля ветерану піца оцінив навіть Сергій Жадан. Зараз багато хто пише поезію на стіні, це дуже правильно. Поезія має бути простою, поезія не має бути в письменницьких кабінетах і бібліотеках.
Музей українського живопису похизувався виставками досить рідкісних та маловідомих робіт видатних майстрів, а саме Далі, Дюрера і Рембрандта. Шанували увагою і наших митців. Сергій Аліїв-Ковика мав персональну виставку, а до 110-річчя Марії Приймаченко зібрали виставку «Авангард, модерн, наїв». Свою першу п'ятирічку відсвяткував в цьому році і сам музей. Ми всі любимо іскусство. Нам буває тяжело, але ми практично ніхто не входить із колективу. Ми всі любимо наш музей і те, що ми робимо. П'яту річницю 18-му святкувала і галерея «Артсвіт». З такої нагоди відкрили додатковий простір – кімнату. На кінець року свої проекти в ній представили уже 7 молодих художників. В «Артсвіті» виставкою фотохудожниці Аделін Кейль відкрилася і 15-та французька весна. Je pense que c'est important, mais si on est bien dans sa tête, le corps est beau. Если мы красивы в своих мыслях, если красивы в душе, то у нас и красивое тело, конечно. Quel que soit son vieillissement. Как бы ни старело тело, мы все равно остаемся красивыми. Ювілеї відзначали і старіші осередки освіти і культури. Академія Глінки відсвяткувала 120-ту річницю, а театр імені Шевченка – століття. Цього року він став національним. І театри приїхали, і художні колективи приїхали, і дитячі колективи, і діаспори, усі 5 чи 6 діаспор були. Альма-матер багатьох талановитих українців, Національний університет імені Олеся Гончара, теж відсвяткував свою першу сотню. Один із подарунків із галузі сучасного мистецтва. Інсталяція Микити Шаленого «Величезні червоні стільці» має назву «Лекторій». Серед кінопрем'єр варто відзначити короткометражку уродженця Дніпра і випускника ДНУ Станіслава Капралова «Місто самогубців». Її визнали кращою на американському кінофестивалі World Fest Houston. До речі, у 18-му власника змінив кінотеатр «Правда кіно». Його відкриттю неабияк зраділи мешканці Лівого берега. Наприкінці року саме тут Володимир Зеленський з командою презентував свій режисерський дебют. Фільм під назвою «Я, ти, він, вона». Як нам кажеться, мені кажеться, я не можу так судить об'єктивно про собственное кіно, про наше кіно. Ну вот, ну ми видели реакцію прем'єрну в Києві. Ну вот, я доволен очень результатом. А максимально свіжою подією року, що тікає у нашому полі зору, став привід широкій публіці з культурного підпілля. Електромузиканти зі спільноти «Тече Дніпро» дали аудіовізуальний концерт у КСІ-просторі. Це все, що запам'яталося нам. А от які івенти за 2018 рік вразили містян, думаю, варто запитати їх особисто. Концерт возле центральної ёлки. Оркестр виступав, дуже їм подобалось. Фестиваль книжковий «Букспейс». Мені хотілося б, коли каток вот этот откроють, я б хотіла туди наконец-то сходити. Концерт Макса Барського був, я знаю, що класно, мені дуже подобалось. А тебе марафон. Чому? Я участвував. Дуже класно, марафон – це супер, дуже гарно. Ще був цікавий фестиваль «Коваль Фест». Ну, флешмоб був по городу в костюмах різних, карнавал, коротше, був. Красиво було за цим наблюдати, цікаво. Показ мод, типу, був недавно. Фітнес-марафон чи щось таке. І карнавал. Ми не з цього міста, але сьогодні приїхали спеціально до театру «Крик» театрного актора на виставу, тому для нас в місті це найвидатніша подія.